Вітаю глядачів телеканалу «Я Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. 1,5 мільйона гривень зарплати заборгували лікарям Кременецької районної лікарні. Про це повідомив директор медзакладу Павло Кісіль. За його словами, зарплати за березень не отримали 520 працівників лікарні. Каже, така ситуація склалася, бо лікарню недофінансували. Це пов'язано з тим, що медзаклад уклав угоду з Національною службою здоров'я України. Ми перейшли на нову систему фінансування з 1 квітня. І якщо кожного року закладався бюджет на рік, того року бюджет закладався на 3 місяці. Він був дефіцитний відразу, то нам відразу не вистачало на заробітну плату. Згідно чинного законодавства, якщо коштів не вистачає по субвенції, районна рада мусить фінансувати той залишок. В кінці року це вирішувалося ще, наприклад, за рік часу іншим способом. Це була субвенція вирівнювання центрального бюджету. Тим чином виплачувалася заробітна плата. Того разу це на цілий рік не було розплановано, було заплановано на 3 місяці. Маємо таку заборгованість. Місцевої влади на рахунку коштів немає. Вони звертаються до адміністрації обласної, до адміністрації району і зверталися в кабінет міністрів. Це слів. Станом на даний момент інформації чіткої немає. Схожа ситуація в Почаївській лікарні. Там 166 працівників лікарні не отримали зарплату, каже директор медзакладу Богдан Кучер. За його словами, за березень лікарям заборгували 460 тисяч гривень заробітної плати. Кошти були закладені на 3 місяці, а в зв'язку з тим, що ми підписали договір з НСЗУ, то на даний час НСЗУ нам ще не проплатило, а лишилась заборгованість в зв'язку з тим, що були виплачені вихідна допомога тим людям, які були скорочені в зв'язку з оптимізацією закладу. Ми зверталися по заборгованості в районну раду, так як власник районна рада, але в зв'язку з відсутністю коштів в районній раді чекаємо. А НСЗУ підписаний договір, але поступлень ще не було. Серед працівників Почаївської лікарні, які не отримали зарплату, 4 працівників молодшого медперсоналу. У них лабораторно підтвердили COVID-19, розповів Богдан Кучер. З його словами, зараз ці працівники лікуються в Почаївській лікарні, їхній стан задовільний. Також, за словами Богдана Кучера, медикаменти ці хворі забезпечені. Нагадаю, з квітня цього року запрацювала програма медичних гарантій. Згідно з нею, медичні заклади, які уклали угоди з Національною службою здоров'я України, матимуть фінансування з державного бюджету та отримуватимуть відшкодування за надані пацієнтам послуги, розповіла представниця прес-служби Національної служби здоров'я України Христина Петрик. 7 людей захворіли на коронавірус на Тернопільщині за добу. Про це повідомила завідувачка відділу обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. Це в нас Чортківський район, 2 випадки, і появились нові випадки на Баразькому районі, Гусятинському, по одному, і Шумський район. 3 випадки – це нові території, де зареєстровані вперше COVID-19 лабораторно підтверджені. Залишається у нас територія, де найбільше реєструється – це Монастирський район і 2 адмінтериторії – це Лановацький, Підволочиський район, де ще немає жодного лабораторно підтвердженого діагнозу. Підозри реєструються, але поки що лабораторно немає підтверджених. За словами Світлани Маціпури, 2 людей госпіталізували. Це жителі з Баразького та Гусятинського районів. Їм надають медичну допомогу в районних лікарнях. За добу було 39 підозр на COVID-19. Загалом в області 280 хворих на коронавірус, з них 27 дітей. Видужали від COVID-19 8 людей, летальних випадків було 5. На самоізоляції зараз перебувають 2758 осіб в області. Світлана Маціпура каже, в селі Космирин, де зафіксували коронавірус у сім'ї з 12 осіб. На сьогодні встановили коло контактних осіб. Це 40 людей. У 21 з них підтвердили коронавірус. Це жителі Космирина та села Стінка. 19 осіб перебувають під наглядом медиків. Загалом коронавірус зафіксували в таких районах: Монастириський – 148 випадків, Заліщицький – 29, Бучицький – 23, Чортківський – 21, Козівський – 14, Кременецький – 13, місто Тернопіль – 13, Підгаєцький – 5, Теребовлянський, Тернопільський та Шумський – по 3 випадки та по 1 хворому в Бережанському, Зборівському, Борщівському, Збаразькому та Гусятинському районах, розповіла Світлана Маціпура. За її словами, жодного хворого наразі немає в Лановецькому та Підволочиському районах.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 13 годину на коронавірус захворіли 1 925 811 людей в 185 країнах світу. Видужали 458 565 людей, померли 119 776 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Іспанії – 170 099 людей. Там видужали 64 727 осіб, померли 17 756 людей. В Україні за добу на коронавірус захворіли 270 людей, з них 66 медиків. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 3372 лабораторно підтверджених випадки COVID-19, з них 119 пацієнтів одужали, 98 померли. Загалом коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях, їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у Києві – 551 людина, далі йде Чернівецька область – 546 та Івано-Франківська – 30. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці – 280 випадків. Найменше хворих у Луганській області – це 3 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. Понад 300 пасок, 100 кілограмів м'яса, сухофрукти, маски, антисептики та медикаменти передає сьогодні волонтерка Христина Фетіця українським бійцям на Схід. Продукти та медикаменти волонтерка відправить приблизно на 25 бойових позицій. Це церква Зоровницької Матері Божої в Тернополі. Настоятель цього храму, отець Роман Ваврух, освячує паски для українських бійців. І Сина, і Святого Духа. Амінь. В нас, як і в кожному храмі, є спеціальна скринька, яка призначена для того, щоб туди люди, які приходять до храму, вони могли склати свої пожертви, і ці пожертви вони адресуються воїнам. Розуміємо, бачимо, знаємо ситуацію непросту зараз, що храми є зараз порожні, бо ми всіх просимо, щоб залишалися вдома. Ми, використовуючи соціальні мережі, ми, використовуючи також телефонні розмови, зв'язки із небайдужими парафіянами, контактували і просили їх, що вони пекли пасточки, що вони справді долучилися в якийсь спосіб, який можуть. І відкликнулося дуже багато людей, навіть із-за кордону, із Польщі. Далі паски вантажать в авто. Їх та інші зібрані речі Христина Фетіця повезе на склад. Серед того, що сьогодні відправить на передову волонтерка – паски, ковбаса, сухофрукти, солодощі, кава, медикаменти, маски та антисептики. Вона розповіла, як збирала ці продукти. У нас дружина священника Наталя Гук разом з отцем Романом спекли 200 пасок, посвятили їх і попакували. Одразу кожну попакували і передали для наших захисників. 50 пасок спекли Тригуба, Петро Мирославович. От вони спекли 50 пасок і теж передали для наших захисників. Сьогодні в церкві Зоровницької Божої Матері дуже теж приємно ми здивовані, бо парафіяни разом з настоятелем отцем Романом Ваврхом вони зібрали 60 от красивих таких пасочок, жіночки-парафіянки напекли їх, вони зібрали кошти і ми закупили 50 кілограмів м'ясного. Дуже багато солодощів з церкви Різдва Пресвятої Богородиці, каву, їхній такий хороший парафіянин, який живе за кордоном, долучився і передав і зефіри, і цукерки, і чай, і каву, і от яблучка. От, і оце все ми спільно зберемо по коробочках і гарно передамо нашим захисникам, щоб вони теж мали цього року трішечки свято. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 17-й годині.